Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. Той час, коли Ісус був в Вітанії в домі Симона Прокаженного, підійшла до нього одна жінка з алябастрою плящиною, повною вельми дорогого мира, і вилила йому на голову, як він сидів при столі. Побачивши це, учні нарікали і казали, навіщо таке марнотратство? Це можна було дорого продати і дати бідним. Ісус зауважив це і сказав їм, чого ви докучаєте цій жінці? Вона зробила добре діло для мене, завжди, бо бідних маєте собою. Мене ж не завжди маєте. Вилишиться миро на моє тіло, вона вчинила сте на мій похорон. Істинно кажу вам, де тільки буде проповідуватися це Євангеліє по всьому світі, оповідатиме це й про те, що вона зробила. Їй на спомин тоді один з 12, що звався Юда Іскаріотський, пішов до первосвящеників і каже, що хочете мені дати, я вам його видам. Ті відважили йому 30 срібняків, і з того часу він шукав добрі нагоди, щоб його видати. Я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Вона зробила добре діло для мене. Сьогодні в Шому Євангелії перед нами відкривається картина, коли ця жінка виливає миро Христові на голову. Дуже дорогоцінне. І бачимо, що деякі з учеників якось не сприймають це. Бо це на перший погляд дійсно дармова трата мира, дармова трата грошей. Вони так і кажуть, це можна було б дорого продати і дати бідним. Здається, логічно. Немає ніякої нелогіки. Але в чому полягає ця нелогічність? Розуміння, що це миро не просто саме з неба впало, але Бог його дав. І це є дуже важливо, коли в нашому житті ми щось маємо, час, можливості, гроші, розуміти, що це Бог дав мені. А коли мені Бог це дав, то не просто дав, але дав, щоб я щось цим зробив. Щоб якось я цим послужив. Тому що Бог це мені дав. Саме мені. Саме в цій життєвій ситуації, саме в цих обставинах проблема всіх нас є найбільша. Ми думаємо, от я щось маю, щось моє, я вже щось здобув, осягнув. Свідомо чи несвідомо нам, в нас це є. Ми не розуміємо, що це Бог дав. Бог дав, як казали люди, і Бог забрав. І коли ми починаємо усвідомлювати собі, що це Бог дав, то цілковито по-інакшому життя будується. Ми себе тоді і питаємо, що Бог від мене хоче з тим, що Він мені дав. Це не моє. Бо я як нагий прийшов на цей світ, так і піду. Але коли мені Бог дав це, ці таланти, ці гроші, ці обставини, ці ситуацію, ну чомусь мені Бог це дав? Це треба питати себе. Бо ми забуваємо, що Бог дає все. Дає нам наше життя. Дає нам обставини нашого життя. З іншої сторони, коли ми говоримо про виливання мира на Господа, це в нашому християнському розумінні це є молитва. Ми так само, як молимося, не маємо якогось результату. Що може щось поприбирати в хаті, може щось комусь подзвонити, доброго сказати, їсти зварити, бідному занести, заробити 10 чи 20 долярів. Ну як ти молишся, що з того є?
нічого нема. Але саме молитва – це є виливання цього мира на голову Христа. Ми приносимо Йому те, що і так є Його, ми приносимо Йому Його час. Бо коли ми маємо свій час в житті, це не є наш час. Знову ж, цей час Бог нам дав. Але погляньмо на своє життя, скільки з нас цього дорогоцінного, унікального часу отак собі витрачують, потрібно чи не потрібно. Але саме молитва – це дає, щоб бути з Богом, щоб розуміти, як той інший час витрачати, його якнайпродуктивніше вживати і використати. Простіше кажучи, час, витраний на Бога, це не є змарнований час. Час, витрачений на Бога, це є фундамент, основа для всього іншого часу в нашому житті, як ми маємо його вживати, як ми маємо ціле наше життя прожити. Лише можемо зрозуміти з Богом. Самі можемо пробувати, і щось пробуємо, всі люди пробують, якось живуть. Але коли ти є з Богом, ти є вірно, розумієш, як це життя жити, і що з моїм конкретним життям зробити. Амінь.